Замість суцільних вибоїн – абсолютно рівний автошлях, без жодної подряпини. Ділянками з вже відновленим покриттям водії не натішаться. Кажуть, минулого року ця дорога, як і більшість інших на Закарпатті, була в жахливому стані. Критична ситуація була. То їздити по 2-3 рази в тиждень цією дорогою, то, в принципі, було дуже тяжко. Ну, особливо минулий рік, то було вже за 8 років я не пам'ятаю, щоб такої критичної ситуації було з дорогою, як минулого року. Ну, вже минула зима. Задоволені і місцеві. Кажуть, раніше прокидались вночі, щоразу, як трасою проїжджала вантажівка. Власна дорога була для кам'йонів зроблена. Там два слої, отакі, іде. Крім бетону і то всього, вони асфальта валили, то ж фури йдуть, ну, то все тут по 40 тому. Раніше тут, во, я скажу вам, в хаті сидиш, фура їхала, і ти чуєш, що зриметь. Зроблено досконально, вони ще будуть тут робити ще обочину трошки, щоб люди могли десь пройти. Зараз, за словами автовласників, від Мукачева до Іршави доїхати можна значно швидше. А ще задоволені, що ремонтники не забувають і про розмітку на дорозі. Якщо погана погода, погода видимість, тобто ввечері без розмітки їздити практично неможливо. Тобто я думаю, що в них зараз основна задача ще має бути, щоб до початку вже цих сезонів, туманів, дождів, щоб зробили розмітку. Є деякі небезпечні місця, я думаю, в яких треба поставити відбійники, бо є на поворотах місця досить великі, якби з'їзди дуже великі ці, дуже високий перепад між дорогою і обочинами. Є деякі місця, де б ще було б поставити добрий відбійник. Залишилося ще кілька кілометрів, де зараз проводять укріплення ґрунту під самою трасою. Для цього риють траншеї. З них забирають глину, щоб потім зробити міцну подушку з каміння. Така технологія, щоб не було просто посадок подальше, надаюся. Потім не буде просідати. Вони виривають те, що там, де просадки, укріпляють іншим матеріалом і засипають обратно, утрамбовують і прикривають нову асфальт. Ситуація на дорозі після капремонту стане в рази менше, а цей автошлях прослужить ще не один десяток років.